Люди повертаються на місяць. Найближчими днями та роками ми будемо свідками нових грандіозних космічних подорожей. Артеміс-1 – це запланований НАСА безпілотний політ космічного корабля «Оріон» на ракеті-носії SLS у рамках програми «Артеміда». Корабель «Оріон» проведе близько 3 тижнів у космосі, включаючи 3 дні на орбіті Місяця. У рамках наступної місії «Артеміс-2» планується перший пілотований політ «Оріона», тобто вже з астронавтами на борту. А в місії «Артеміс-3» – висадка астронавтів на поверхню Місяця. Ці космічні місії планується проводити з інтервалом в рік чи більше. НАСА та його партнери запланували місії від Артеміди-1 до Артеміди-5. Артеміда, Артеміс, це американська програма дослідження Місяця, яку очолює Космічне агентство НАСА і в якій беруть участь 3 інші партнерські агенції – Європейське, Японське та Канадське космічні агентства. Також програма передбачає співпрацю космічних агенцій та компаній різних країн. Чому Місяць? Це найближче до Землі небесне тіло. І Місяць допоможе нам накопичити досвід для польоту на Марс. Місяць є скарбницею науки. Він дає нам можливість пізнавати історію нашої рідної планети та Сонячної системи. Багатство знань, здобутих при дослідженні Місяця, буде надихати нові покоління. Кожна велика космічна програма та місія, в які інвестують, приводять до технологій та нових можливостей. Десятки тисяч людей працювали і працюють над новим польотом до Місяця. Нам потрібно дізнатися, що буде потрібно для створення спільноти на іншій планеті. Звичайно, будуть використовуватись знання польотів у космос, які ми здобули за останні десятки років. Буде проведено дослідження з метою вивчення, як ми зможемо використовувати ресурси, які ми знайдемо на інших планетах, пошук водяного льоду, його очищення до питної води, переробка води у водень для палива та кисень для життя. Для цього будуть встановлені електростанції поділу речовини на поверхні Місяця. Водяний лід був виявлений біля полюсів Місяця, тож місія планується до південного полюса Місяця. Буде налагоджено логістичний ланцюжок доставок. Комерційні та міжнародні партнери братимуть участь у програмі. Так, це нелегко і для багатьох здається фантастикою. Але це вже реальність, у якій ми живемо, можливості, які маємо. Постійна присутність на Місяці стане природним продовженням всього того, що ми дізналися на низькій навколоземній орбіті. Вже зараз комерційні компанії працюють над розробкою та виготовленням техніки вивчення космосу. Космонавтика вже не та, що була раніше. Місія на Марс буде в межах досяжності. Це буде новий прорив, нова доба. Побажаємо успіху всім, хто працює над цим. Тисніть лайк, підписуйтесь на нові відео та дивіться завантажені на каналі. Милуємось природою та вивчаємо світ разом.